Друзі, всім привіт! Вас вітає Біла Церква. Портал X-Sport.ua розпочинає пряму трансляцію чергового матчу регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Парі-матч». Білий Барс, місцева команда, сьогодні приймає хокейний клуб «Кременчук». А Кременчук також здолав свого суперника, але зробив це в овертаймі з рахунком 5-4. Зараз ще одна небезпечна атака білого Барса. Ось так. І зараз перехоплюють шайбу хокеїсти Кременчука. Спокійно виходять із захисту вперед. Щоправда, в Савченка шайба на небезпечному лаптику майданчику. І не вдається, зрештою, завдати китка Роману Благому. Українська хокейна ліга складалася. Зараз давайте подивимося на цю атаку. Шайба на п'ятаку застрягає. Новицький кидається, затуляє свої ворота. Не дозволяє вкотре себе переграти, хоча там все ж таки польові гравці здебільшого допомогли відзахищатися. Передача під кидок. Після цієї паузи вкидання у зоні Кременчука. Перехоплення і ось ця контратака, яка може бути доленосною в сьогоднішньому матчі. Але кидок і Кучер отримує свої оплески. Зараз справжні овації з трибун льодової арени у Білій Церкві. Кирило Кучер зараз рятує після 100% нагоди Бабрусєва. Видати шалений поєдинок. Іноді можуть програти. Ну а зараз закидають. Закидають білий Барс попереду. І відзначається цього разу досвідчений хокеїст. Найкращий снайпер білого Барсу Роман Благий. За 5 хвилин 33 секунди до закінчення третього періоду. І от Роман Благий підбирає шайбу, ворота порожні, 2-0. Білий Барс закидає другу шайбу за 18 секунд до закінчення третього періоду. І схоже, що це все. Білоцерківська команда робить рахунок 2-0. І на порятунок в Кременчука майже не залишається ігрового часу.